Для приготування бурякових пхалі відваріть буряки і остудіть. Подрібніть волоські горіхи, додайте до них часник, нарізану кінзу та червону цибулю. Також додайте сіль, хмелі сунелі та коріандр. Перебийте у блендері на однорідну масу. Буряки почистіть, поріжте на шматочки, додайте до горіхової маси. Влийте винний оцет та ще раз перебийте суміш до однорідності. Дайте масі відстоятись 30 хвилин. Сформуйте кульки діаметром 3-4 см, викладіть на вкрите зеленим салатом блюдо.